День, якого так очікувала футбольна Україна, настав. Через рік після поразки від Словаччини синьо-жовті прагнуть реваншу. Переважно цій темі присвячений випуск новин. Вітаю. Сьогодні збірна України проведе, вочевидь, ключову дуель відбору до Євро-2016 зі Словаччиною. Відбудеться це у Жиліні, де напередодні підопічні Михайла Фоменка випробували газон стадіону. До матчу підходять у піднесеному настрої та в оптимальних кондиціях. Окрім травмованих Сидорчука, Селезньова і дискваліфікованого Гармаша, решта прагне вийти на поле з перших хвилин. Синьо-жовті ретельно готуються до двобою. На теоретичних заняттях вивчають опонента крізь призму минулих поєдинків. Хоча останній з іспанцями не надто беруть до уваги. В очному протистоянні очікують кардинально іншої гри суперника. Ту гру, яку ми дивилися, де Тані після счету 0-1, там вже практично віддали цю гру і розуміли, що все буде рішатися в очному нашому протистоянні. І подивитися, як вони грають у себе вдома, в принципі, дуже агресивно. Звичайно, це хороша команда, вже, не дарма вони ці матчі майже виграли, крім останнього матчу проти іспанців. Так що нас, я думаю, завтра чекає один з ключових матчів сезону. В один з найбільш відповідальних моментів до табору збірної приєднався юний Віктор Коваленко. Утім, навряд чи варто очікувати його появи зі старту сьогоднішнього матчу. Жиліна – це не місце для експериментів. Возвратимся к замене Андрея, потому что мы уже были, уже тогда готовились к этой игре, так же, как и соперник то же самое. Поменял свои, некоторые игроки даже не играли эту игру, соперник. Некоторых заменили для того, чтобы действительно не готовились. Уже на нас так же и у нас то же самое. То, что касается игры, то, что касается восстановительных мероприятий, здесь неплохой комплекс для этого. Есть гостиница, сауна на любой вкус, бассейны, массажисты. Ну и плюс мы вчера провели занятие, которое помогло ускорить восстановительный процесс. Арбітер Мартін Аткінсон – це та людина, в неласку до якої не варто потрапляти Кучеру, Ротаню та Хачаріді. В пасиві кожного по два попередження. А це означає, що жовте зі словаками обернеться дискваліфікацією на наступний поєдинок з македонцями. Попри поразку від іспанців, словаки підходять до зустрічі з українцями у притаманному собі доброму гуморі. Лише Ян Козак напередодні нервово вимірював кроками поле стадіону під Дубнем. Хоча приводів для хвилювання наставник наче й не мав. Усі здорові, навіть Мирослав Стох став до тренувань у загальній групі. До головного матчу усього циклу збірна Словаччини вдома готується повним складом. З турнірної точки зору у протистоянні з Україною їй вистачить і нічиєї. Проте господарі налаштовуються перемагати. Я не вважаю, що ми гратимемо на нічию. На нічию грати набагато важче, аніж на перемогу. Добре знаємо українську команду, знаємо, що від неї чекати до гри готові. У нас буде підтримка фанатів, це наша перевага. Для словацького футболу сьогодні один з найвідповідальніших днів в історії, адже за часи незалежності збірна цієї країни ще ніколи не брала участь на Євро. Ще у складі Чехословаччини Ян Козак ставав бронзовим призером континенту як гравець. Участь у престижному форумі, звісно, тепер прагне взяти і як коуч. Я не можу сказати, що ми провалили попередній двобій з іспанцями. Скоріше, невдало зіграли в атаці. З Україною зробимо все, щоб виправитися. Наш суперник провів два різні тайми із білорусами. Дуже потужний, з постійним пресингом перший і спокійний, за рахунком другий. Ця команда має зіркові фланги – Ярмоленка та Коноплянку. Проте це буде не матч особистостей, а протистояння команд. Наразі я ще не визначився із стартовим складом. Є питання по кільком позиціям. Гра проти України дуже важлива, дуже відповідальна. Я сподіваюся на повну самовіддачу гравців та несамовиту підтримку трибун. А в Запоріжжі нашу збірну підтримуватиме навіть Ленін.
Нещодавно пам'ятник красувався у вишиванці, а тепер у формі збірної України. На спині колишнього вождя красується 12-й номер, а в руках – синьо-жовтий шалик. Футболка має розміри 4,6 на 3,5 метри. Одягали Ілліча, співробітники приватної фірми та вболівальники Запорізького «Металурга». Запевняє, що з міською радою все узгодили, тож ще на одного фаната збірної стало більше. А от прямого конкурента України у відборі до Євро-2016 збірної Іспанії лихоманить через скандали. У центрі уваги Жерар Піке. В матчі зі Словаччиною трибуни в Ов'єдо освистали кожен його дотик до м'яча. Журналісти на Піренеях вважають, що таку реакцію фанів спровокувала політична реакція центрбека – підтримка незалежності Каталонії. Федерація футболу Іспанії вже має намір перенести товариську зустріч з Англією, заплановану на 14 листопада, з Мадрида до Аліканте, аби уникнути загострення конфлікту. Сам Піке одразу після гри зі словаками потрапив ще в один скандал. Близько 6 ранку нетверезого захисника збірної Іспанії фани помітили в нічному клубі «Хіхона». Поведінку свого підопічного Керманич Фурієрохи не критикував. Дельбоске навпаки засудив свист вболівальників, а згодом заявив, що не переймається інцидентом у «Хіхоні». Мовляв, Піке отримав дозвіл на заслужений відпочинок. Під загрозою зриву інший матч у групі С. У Борисові Білорусь має прийняти Люксембург, однак у таборі гостей масове харчове отруєння. Напередодні поєдинку до лікаря звернулося 16 з 20 гравців. І ще вчора команда Люка Хольца провела заняття повним складом. Хоча, за словами тренерського штабу, наразі форма футболістів не оптимальна. В УЄФА про ситуацію у стані збірної знають, але реакції звідти наразі жодної. Отож, усі двобої групи С сьогодні розпочнуться в один і той самий час. Зокрема, поєдинок у Македонії, де гратиме Іспанія, дивіться в ефірі «Футбол 2». Початок трансляції 21:40. О цій же порі на «Футбол 1», а також телеканалі «Україна», «Словаччина проти України». Раджу вмикати телевізор раніше, аби всю підготовку до протистояння побачити у програмі «Головна команда». Вона стартує о 20:15. Ну і як Словаччина готується до матчу року, розповість Святослав Гринчук, наш журналіст на місці події. Святославе, знаю, що ти полюбляєш читати думки колег. Що цього разу пишуть словацькі засоби масової інформації? Доброго ранку вам, колеги. Скажу вам, доволі прохолодно в нас тут зараз в Жиліні, близько 8 градусів за Цельсієм, але трохи зігрівають компліменти від словацьких газет, які ми, власне, зараз спробуємо коротко оглянути. Отож, починаємо з часопису «Деннік СМЕ», ось він лежить переді мною. І маємо тут одразу дуже серйозне і амбіційне порівняння. Українці мають свого Мессі. Ось такий заголовок в цьому часописі. Головний герой цього матеріалу – Євген Коноплянка. Власне, навколо нього, як вважають словацькі журналісти, збірна Україна будує свою гру. Власне, що це ключовий гравець, головна зірка. І вартість Євгена Коноплянки – 40 мільйонів євро. Ось такі дані від словацьких газет. Принаймні, стільки потрібно заплатити будь-якому клубу, аби викупити Коноплянку у Севілі, куди він, власне, перейшов лише цього літа. Ну і також цитують ще літнє інтерв'ю батька Євгена Коноплянки, який говорив, що Євген мріє перейти в Барселону, натякаючи, що це майбутня заміна Ліонелю Мессі в Барселоні через кілька років, коли він зможе розкритися в чемпіонаті Іспанії. Друга газета, яку ми сьогодні подивимося, це часопис «Новий час». Тут не менш цікаве порівняння, хоча, можливо, навіть більш несподіване. Якщо тут говорять про Коноплянку і про Мессі, то в нас тут є Віктор Коваленко і заголовок «Коваленко є як Пірло». От, власне, молоду зірку української збірної, радше зірку юнацьких і молодіжних команд, а
лише початківця у головній команді, тут вважають, скажімо, таким темною конячкою нашої збірної, футболістом, з якого може в майбутнє кілька років вирости по-справжньому європейська зірка. Також цей часопис, ось десь місцеві папараці роздобули кілька фотографій із готелю, де мешкає наша збірна, попри те, що знаємо, живе вона в такому доволі закритому режимі за містом Жиліною в окремому готельному комплексі. Ну і повертаючись до теми Коваленка, нехай він і схожий на Пірло, але, звичайно ж, у стартовому складі сьогодні не прогнозують його побачити словацькі журналісти. Ось орієнтовні склади від нового часу. І тут, порівняно з матчем з білорусами, лише одна заміна, вимушена заміна замість Дениса Гармаша, ставлять словацькі журналісти в центр поля досвідченого рекордсмена збірної Анатолія Тимощука. Ну і ще одне, що цікаве, на думку словацьких журналістів, відмовиться. От Ян Козак від своїх іспанських експериментів. Роберт Мак знову повернеться на фланг, як і грав проти України в першому матчі у Києві торік. Ну а в центрі нападу буде Адам Немець, потужний нападник, тобто гратиме словаччина з такою більш звичною схемою. Ну і останній наш часопис у огляді – це «Жилінський вечерник». Тут цікавий акцент, ось ми побачили запитання від журналістів, а чи гратиме голкіпер збірної Словаччини Козачик. Власне, футболіст, який в минулому поєдинку проти іспанців, на думку місцевих ЗМІ, допустився помилки, власне, привіз пенальті у свої ворота і, можливо, ця помилка якось змусить тренера подумати, а кого випустити. І от одразу журналісти пропонують, а чому б не спробувати голкіпера Яна Новоту. Власне, голкіпера, який вже має доволі непоганий досвід гри проти українців, навіть впродовж останнього місяця, адже досить впевнено, на думку словаків, він виглядав у поєдинках його клубу «Рапід» проти донецького «Шахтаря», команди, в якій багато гравців збірної України. Ну, ось такий короткий огляд словацької преси. Колеги. Дякую. Святослав Гринчук про словацькі очікування перед грою з українцями. І до інших груп. Збірна Німеччини, схоже, відчепила Шотландію від боротьби за пряму путівку на Євро. У домашній грі британська команда як могла боралася за нічию. У дуелі з чемпіонами світу двічі зрівнювала рахунок, але зрештою поступилася. Збірну Німеччини не зупинити. Після перемоги над поляками команда Йоакіма Льова за шаленої підтримки тисяч вболівальників Бундестіму здолала і шотландців. Не найкращий матч для воротарів розпочав Томас Мюллер. Рикошет залишив Давіда Маршала безмовним свідком першого голу у матчі. Фортуна повернула борг господарям майже одразу. Шон Мелоні подав у воротарський, де Нойер, здавалось, впорався із небезпекою. Але не у той час і не у тому місці опинився Хумельс, який став автором автоголу. Рівновага тривала недовго. Підключення правим флангом Емре Джана, сейв Маршала, голова Томаса Мюллера, стійка, гол. Таким був складний маршрут м'яча. Повний подій перший тайм закінчився другим голом шотландців. Джеймс МакАртур після подачі кутового не залишив шансів Нойеру. А головним героєм матчу став Ілкан Гюндаган. Півзахисник Борусії чомусь опинився на самоті у центрі штрафного майданчика, куди і спрямував м'яч Мюллер. 3-2. Німці увозять з Глазго 3 очки, залишивши місцевим вболівальникам на втіху справжнє видовище. Тепер у шотландців єдиний шанс на друге місце, тож потрібно вигравати очну дуель з поляками. І сподіватися на осічку ірландців. Ті, у свою чергу, напередодні дотиснули грузинів і вийшли на плей-офф позицію. А очолює секстет «Ді» Німеччина. Польща після розгрому Гібралтару друга. Від лідера її відділяє 2 очки. У групі F ледь не спіткнувся лідер – Північна Ірландія. У домашньому протистоянні з угорцями підопічний Майкла О'Ніла довелося відіграватися. Мак Говерен не втримав м'яч і дозволив Гузмічу вразити незахищені ворота. Місію відновити паритет британцям ускладнив Байерт. Упродовж хвилини він примудрився отримати 2 попередження і, відповідно, залишив поле. Втім, труднощі загартували господарів, і на третій компенсованій хвилині вони забили. Герой епізоду – Лаферті, який провів уже 7-й гол у відборі до Євро. 1-1 у підсумку. Північна Ірландія зберігає лідерство у групі.
Друге місце нині у Румунії, яка не змогла дотиснути аутсайдера Грецію. Попри це, зберігає непогані шанси поїхати на Євро. Попереду поєдинки з Фінляндією та Фарерами. До речі, очна зустріч цих команд напередодні завершилася мінімальною перемогою фінів. Одним пострілом двох зайців. Мігель Велозу приніс мінімальну перемогу Португалії, а ще допоміг Україні. Гол динамівця у гостьовому протистоянні з албанцями допоміг португальцям закріпити лідерство у групі «Ай», а ще позбавив важливих очок суперника, який наразі веде боротьбу за кращий рейтинг серед третіх команд. Додам, забив Велозу вже у компенсований доматчу час і незвичний для себе манері – ударом головою. А Данія вже шостий гостьовий матч кваліфікації неодмінно набирає очки. Цього разу вдовольнилася одним балом у протистоянні з Вірменією. Перемогу з Єревану не дозволив вивести Каспаров. Голкіпер, який гра спора, зрятував свою команду. Зокрема, в ефектному стрибку завадив забити Дурмісі. Сейв вірменина оцінив навіть тренерський штаб гостей. У головної зірки господарів Хітаряна гра не заладилася. Натомість кілька гольових шансів мав Мовсесян. Та вихід віч-навіч з воротарем опонента реалізувати не зміг, відтак безгольовий мир. Ця осічка дещо ускладнила для данців розклади у групі «Ай». Адже у скандинавів тепер найбільше матчів серед конкурентів, на відміну від очок. На верхівці тут португальці. Третій поєдинок групи «Ай» мав товариський характер. У ньому Франція подужила Сербію. Перемогу триколірних приніс дубль Матюїді. Ну і з інших груп відзначу, що англійці уранці вже де-факто учасника Євро прийматимуть Швейцарію. Литва розраховує розгромити Сан-Марино, а Словенія чіплятиметься за місце у плей-офф у грі з Естонією. Все це група «І». У сікстеті G Австрія може забезпечити собі участь в Євро, для цього достатньо нічиєї у Швеції. Росія гостюватиме у Ліхтенштейні, а Молдова прийме Чорногорію. І на сам кінець випуску знову про збірну України, але вже молодіжну. Налагодити ігрові зв'язки перед матчами відбору до Євро-2017 – такий план Сергія Ковальця у спарингу з Данією. Сьогодні синьо-жовті спробують усунути недоліки, що проявилися у стартовому поєдинку кваліфікації Чемпіонату Європи. Склад української збірної зазнав лише однієї зміни. Як вже повідомляли, до головної національної команди вирушив Віктор Коваленко. Тож генеральну репетицію команди Ковальця перед грою Євровідбору з Ісландією наживо дивіться в ефірі каналу «Футбол-1». Вечір молодіжного футболу розпочнеться о 17-й, коли стартує студія «Футбол Лайв». У проміжках між двома випусками програми не пропустіть восьму частину серіалу про нашу молодіжку. Ну, власне, стартовий свисток контрольного матчу з данцями пролунає за 5 хвилин до 18-ї. Наступної порції новин не варто чекати так довго. Зустрінемось о 1:30 дня вже на каналі «Футбол 2».